черга пана Разумкова. Ну, моє питання насправді до вас на основі того, що я вже почула, чи на вашу думку має шанс в Україні потрапити в парламент в майбутньому політична сила, яка не буде підтримувати чітко і ясно вступ України до ЄС і НАТО? Дякую за запитання, дякую за запрошення, котре, на жаль, сьогодні не так багато в Україні майданчиків, які дозволяють говорити чесно, небесно, піднімати важливі питання для українського майбутнього. І дякую колегам, що вони, не дивлячись на що, сьогодні поруч і підтримують. А насправді, я думаю, що ні. Відповідь на ваше запитання – ні. Тому що вибір України щодо до ЄС, євроатлантичного вибору України, він дійсно відбувся фактично 10 років тому. Він не просто закріплений в Конституції, це той вибір, за який Україна протягом всього цього часу, особливо за останні 2 роки, сплачує величезну ціну. Ми віддаємо найдорожче і безповоротне те, що є у кожного держави. Це життя і здоров'я наших хлопців, дівчат, які боронять цю державу. Тому я думаю, що якщо з'явиться в теорії політична сила, яка буде скаже, що ми не йдемо до Європейського Союзу або НАТО, тому що просто ми не хочемо, то я не впевнений, що ми не заборонимо. Але я би пішов трохи далі. У нас, окрім того цивілізаційного вибору, який зробила Україна, який сьогодні відстоює, є багато викликів, які треба буде пройти. Це не лише вибори. Вибори – це довгий процес, який не буде зараз, там, через тиждень, через 2, через 3. Він буде набагато пізніше, тому що сьогодні провести чесні, прозорі, демократичні вибори неможливо. Це треба відверто розуміти. Я до цього теж повернуся. Але є речі, які точно будуть стримувати і гальмувати наш рух до Європейського Союзу і до НАТО. Це війна, в першу чергу, тому що, не дивлячись на ту величезну підтримку, яка є сьогодні, я хотів би подякувати представникам всіх країн, які допомагають сьогодні Україні, і з точки зору фінансової допомоги, з точки зору безпекової допомоги, з точки зору дипломатичної допомоги, яку здійснюють країни Європейського Союзу, країни НАТО. Але дійсно, я не можу не погодитися з колегами, що нам ми хотілося бачити більше. Ми вам вдячні за те, що є, але для того, щоб зберегти країну в тому форматі, в тих об'ємах, які визнаються всім цивілізованим світом, нам треба більше вашої допомоги, і я від себе, і від парламенту хотів би до вас звернутися з таким проханням, з такою пропозицією. А це важливий аспект, який стримує нас, тому що ми можемо багато говорити про доєднання в повному обсязі до Північно-Атлантичного альянсу, до Європейського Союзу, але маючи відкриту війну на теренах, фактично це не війна між Україною і Росією. Це війна двох цивілізаційних виборів. Демократія, верховенство права, свобода слова, поваги до людини, поваги до життя людини. Це те, по яким принципам живе Європа, Сполучені Штати Америки, цивілізовані країни світу. І все це, чого немає в Росії. Це дві сторони однієї медалі. Як вона є світла сторона, є темна сторона Луни. От Росія сьогодні як отой відчин. Ми маємо це розуміти. Тому для того, щоб Україна досягнула своєї мети і стала повноцінним членом Європейського Союзу і НАТО, нам треба перемога. Нам треба досягнути миру на теренах нашої держави. А важливим ще аспектом і викликом, який стоїть перед Україною, і тут я менш оптимістичний, це корупція. Корупція, вона з'їдала державу і продовжує з'їдати державу до повномасштабного вторгнення. Зараз ми бачимо продовження цієї хвороби. Вона трансформувалась, вона стала інакшою, але я не можу сказати, що вона стала меншою. Ми сьогодні займаємо 104 з 180 місць в індексі країн сприяння корупції. А для того, щоб ми досягнули абсолютно інших показників і стали повноцінним членом Європейського Союзу, не лише для того, щоб бути членом Європейського Союзу,
щоб повністю відповідати всім тим принципам і нормам, і соціальним гарантіям, і рівню забезпечення, по яким живе Європейський Союз, ми маємо подолати корупцію. Інакше в нашому майбутньому немає позитивного розвитку. Ще важливим аспектом сьогодні є проблеми, з якими і я, як член парламенту, і мої колеги по парламенту, і ті, хто раніше був в парламенті, і наша команда «Розумної політики» стикаємо щодня. Це те, я думаю, що кожен громадянин нашої держави. Це проблеми зі свободою слова. Ми сьогодні знаходимося на 78-му чи 79-му місці зі 180 місць по індексу свободи слова. У нас є проблеми з демократією. Олена Костівна, шановні колеги, говорили про те, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці. І це не намагання перетягнути відповідальність і права на себе, як на парламент. Це розділення вертикалі влади, які мають стояти чітко. Жоден скілець ніколи не встоє на одній нозі. Для цього мають бути стовпи, на яких базується держава. Одним з них є парламент. І якщо ми говоримо про одну з ключових ролей, яку відіграв парламент в прийнятті ключових рішень для того, щоб Україна рухалась в Європейський Союз і НАТО, ми не можемо применшити той рівень відповідальності і заслуги, які будуть зроблені парламентом. Саме завдяки парламенту такі норми закріплені в Конституції України. І продовжуючи принципи, по яким живе Європа, це демократія, це верховенство права, це відсутність телефонного права, це незалежність судів. І українці не лише хочуть бути громадянами країни, яка формально стала країною Європейського Союзу. Вони хочуть жити так само, як і живуть громадяни країн Європейського Союзу. І головне, українці просто хочуть жити в мирній, успішній, процвітаючій державі. І це наша з вами спільна відповідальність тих, хто знаходиться в цій залі, і тих, кого, на жаль, тут немає. Дякую.